Шановні мешканці Софіянської територіальної громади, станом на 8 травня в нашій громаді спокійно. Хочу усім нагадати, що сьогодні з 22 години вечора по 5 годину ранку 10 травня у нас комендантська година. Не будуть працювати торгівельна мережа та автобусне сполучення, але у нас будуть працювати в загальному режимі лікарні. Хочу усім нагадати, що ми всі маємо вірити тільки офіційним джерелам інформації. Звертаюсь до кожного з вас. Зберігаємо спокій. Прошу усіх залишатися вдома. Все буде добре, бо це вся наша країна. Це все Україна. Слава Україні!